Шановні друзі, ваші бурхливі оплески! Червона стрічка, вітальні слова почесних гостей, знайомство із виноробом Чизом. Так урочисто відкрили перший і наразі єдиний музей культури та історії виноградарства та виноробства у Західній Україні. Якщо серце виноградарства, так треба знати свою історію, от знати, з чого все починалося. Де ж, як не тут. Цікава ідея, бо не кожен знає, як воно робиться. Кожен собі колотить в бочці, а не знають, як то має бути, яка має бути фільтрація, який має бути витримана температура, там нюанси є. Ну, це цікаво, подивимось. Це хороша подія. Я думаю, що дивлячись з точки зору, що на дійсно тут туристичний край, а дуже потенційно хороший туристичний край, де мало туристичних можливостей, я думаю, що це буде просто перлина. Атмосфера чарівна, вино теж дуже смачне. Інтерактивні музеї – це особливо актуально зараз. І коли люди безпосередньо можуть не побачити не тільки експонати, а і повзаємодіяти разом з ними, то це має бути, я думаю, вражаюче. Для Закарпаття відкриття музею виноробства – подія неабияка. Не пройшло і 800 років, як в Закарпатті відкрили перший музей виноробства і виноградарства. Це не музей, тому що інші були підприємства чи конкретного винороба. Це музей всьому закарпатському винограду і виноробству. Тут показано, як занесені сюди були саджанці в період Римської імперії і кельтських племен, а показано зміни, які були пов'язані із філоксерою, показані, як люди робили помилки, виробляючи вино. Дідівські методи, їхні плюси і мінуси, і нові методи 21 століття. Показано сортову зону, показано закарпатські всі 4 теруара і 13 апеласьйонів, починаючи від нюансів виноробства і виноградарства, закінчуючи впливом вина і винограда на культуру і історію Закарпаття. Має головну фішку, тут людина може прийняти рішення стати виноробом. Турист, який сьогодні заїжджає до нас в Закарпаття і побачивши оце чудове містечко, виноробне. Він буде дуже здивований, що таке існує на Закарпатті. Практично це маленька Італія. Багато часу втратили за часів Радянського Союзу, коли виноградники були знищені. 14 тисяч гектарів, тільки 6 тисяч гектарів залишилися, були в Закарпатській області. І по сьогоднішній день ми не могли відновити ще той потенціал, який мали. Це дійсно популяризація виноробства в Україні. І виноробство в Україні, на превеликий жаль, дуже-дуже важко відроджується. Ми минулому році прийняли необхідні закони для того, щоб малі винороби мали стимул до виробництва і могли виходити своєю власною продукцією, як це в західних країнах Європи, на полки і могли дуже попрощені в цій системі отримувати відповідні документи для того, щоб могли реалізовувати свою продукцію. Винороб Чиз – невигаданий персонаж, а справжній. У 13 столітті володів виноградниками і виготовляв вино в урочищі Чизай. Поєднуючи старовинні експонати та сучасні інтерактивні елементи, Чиз знайомить відвідувачів музею з історією виноградарства та виноробства Закарпаття, як робили вино наші предки і як зараз виготовляють сонячний напій у світі. Що треба, щоб зробити вино? Здавалося, це дуже прості, зрозумілі, об'єктивні речі. Треба мати виноградники, треба мати технології, спеціалістів і теруар. То коли ви будете в магазині в Україні, візьмете пляшку вина і побачите, що вона зроблена в Чернігові, в Києві, в Дніпропетровську. Ми дуже любимо ці регіони. Але історичні регіони, де культурно склалося, що є і спеціалісти, і клімат, і вино, зважайте на це дуже важливо. Мета цього музею – розповісти нашим гостям про культуру, історію виноробства взагалі у світі і в Закарпатті. Трішечки уділити увагу про історію нашої компанії. Але головна мета – це впливати на культуру споживання вина в Україні. В першу чергу, щоб розказати історію виноградарства і виноділля нашого краю, донести до населення, хто ми такі є і чим це їдять. Інтерактивні та анімативні елементи музею зацікавлять як дорослих, так і дітей. Якщо відвідувач запізнився на екскурсію чи не бажає бути з групою, може просто зняти слухавку інтерактивного телефону і почути багато цікавих фактів та інформації стосовно кожної секції. Зокрема, історії виноградарства та виноробства краю та Європи, технологічна зала, інтерактивна зона. Родзинкою свята стала презентація музичного фільму «Ой, на горі винобрання». Ой, на горі, ой, на горі винобрання, буде за мною, ой, панування.
У 15-хвилинний музичний фільм увійшли закарпатські, словацькі, угорські, румунські пісні у виконанні Закарпатського народного хору про виноград, виноробство та традиції краю, які передаються із покоління в покоління. Було цікаво, дуже було класно. Ми знали, що є в Україні чим пишатись, тепер побачили чим саме. Мене вразило самі костюми. Це я ще не чув такі пісні, і мені сподобались вони. У основі композиції – вокально-хореографічна постановка «Червона ружа», яку Закарпатський народний хор уже майже 10 років втілює на сцені. Хотіли показати, що впродовж багатьох століть на Закарпатті живуть люди в мирі, дружбі і злагоді. І так як таку спільну велику бочку з вином, всі народи, які проживають на Закарпаття, долучаються, збирають той виноград і додають той виноград для виготовлення вина. Так само спільно в дружбі і живуть вони. Тобто одна мета, одна ціль – це любов до рідного краю, любов до життя і дружба народів, які живуть на Закарпатті. Проект реалізували у самому серці виноробства краю – урочище Чезай спільно із медійним проектом «Акурат Закарпаття». Знімали у незвичних умовах для артистів. На горі посеред виноградників цілий день. Чимало дублів, далі запис звуку у студії, монтаж і ось за місяць готовий продукт. Популяризувати і зробити такий подібний матеріал із Закарпатським народним хором, вона в мене виникала постійно, як тільки я їх бачила десь на якомусь майданчику чи на фестивалі. Тому що я розумію, що це велика справа, яку вони роблять. Вони, знаєш, традиції народних танців, піснів наших народів, які на Закарпатті так проживають, вони зберігають. Але справа в тому, що, мені здається, не дуже популяризація та і просвіта у нас існує, тому я коли їх бачила, я постійно думала, треба щось з ними записати. Відвідувачі свята мали можливість також ознайомитися із потужностями найбільшої виноробної компанії Закарпаття «Шато Чезай». Тут же використовують сучасні технології, такі як у Франції, Італії, Іспанії, у всіх виноробних країнах. Існує така легенда, що вино чавлять дівчата у дубових діжках, воно бродить у такій самій дубовій діжці, потім якийсь час стоїть у підвалі, в павутинні і після цього переливається у пляшки. Насправді ні, вино – це дуже біологічно активна речовина і сучасні технології зробили, можна сказати, революцію в виноробстві. Сучасне вино – це зовсім інший напій, ніж той, який був 100 років тому. Сучасні технології, сучасні матеріали, харчові нейтральні матеріали, як харчова сталь, як харчова емаль, матеріали, які нейтральні до вина, набагато краще впливають, сучасний лабораторний контроль. І лише особливості регіону та праця винороба визначають якість вина. Робота триває цілий рік. Нема такого, як у багатьох сільськогосподарських культурах, що можна зимою відпочити і лише працювати навесні, потім восени збирати врожай. Це робота, яка триває круглий рік, навіть коли лежить сніг на винограднику, то ми починаємо обрізку лози. Мінімум 5 років після посадки винограда нужен дуже кропотливий уход за каждой лозой винограда. У нас в общей сложности 272 гектара винограда, 1 088 000 кустов плодоносящих. И виноградарь должен подойти как минимум 8 раз к каждому кусту. Компанию построили, начали строить в 1997 году. Первую бутылку вина начали разливать в 99-м. То есть в течение 2 лет мы полностью построили наше предприятие в 3 регионах нашего края. В Береговском, Мукачевском и Ршавском районах. 15 сортов винограда. И работают у нас попеременно около 100 человек. Мы экспортируем и в Соединенные Штаты Америки, и в Нигерию, и в Австралию, и в Великобританию. І в Ізраїль, і навіть в Нігерію. Корок чи закрутка – питання, яке хвилює сучасних виноробів та споживачів вина. Корок традиційно закорковують червоні або ж білі, які мають потенціал до витримки вина, які ще витримуються у пляшці. Якщо вино молоде і є ціль зберегти оцю ароматику, цю інтенсивність, і аби не попало повітря, то, звичайно, найкращий вихід – це скрюкеп, тобто закрутка. Вона в жодному разі не є дешевшою, ніж корок, але вона дуже правильно захищає. Але треба варто пам'ятати, що це предназначення оці скрюкеп, тільки для молодих вин, які не мають тривалого терміну життя, грубо кажучи. Тобто від 1 року до 3 років. Спокійно можете їх брати, це практика всесвітня. Культура споживання вина не менш важлива, ніж його виробництво. І починається все із ознайомлення з інформацією на етикетці пляшки сонячного напою.
Це дуже правильно. Людина має орієнтуватися, хто саме виробник і що саме вони п'ють. Що рекомендується пити? Обов'язково дивіться на сезонність, так як є такі лінічки, які рекомендовано пити тільки в жарку пору року. Є такі вина, які більш насичені по кольору і по смаку, є витримані, ось до них відносяться витриманий. Їх краще пити в зимову пору року. Обов'язково звертайте увагу на келих, з якого ви п'єте. Якщо це червоне вино, обов'язково беріть такі пузаті келихи. Якщо це біле вино, старайтеся отакі, як тюльпаноподібний бокальчик брати. Фахівці радять подбати і про температуру споживання вина. Білі вина 8-10 градусів, червоні 12-14, десертні все-таки і нашу, зокрема, Троянду Карпат, ми рекомендуємо охолодженою пити, так аби ви відчули повністю весь смак і аромат. Найголовніше, це що треба знати про вино. Ви маєте пити вино в хорошому настрої, з хорошою компанією, і тоді вино буде смакувати вам завжди. Закарпаття має всі умови для розвитку виноградарства та виноробства, сприятливий клімат, ґрунти, приватних виноробів і виноробні підприємства, підтримку обласних і народних обранців, а у перспективі конкурентноспроможність галузі та вихід на міжнародні ринки.